Зараз ми знаходимося на екологічному дослідницькому пункті Національного природного парку Слобожанський, який був створений у 2023-му і продовжується цей процес зараз за сприяння підтримки Посольства Республіки Словенія в Україні і Міністерства закордонних та європейських справ Республіки Словенія, які підтримали наш проєкт «Екологічний дослідницький пункт Національного природного парку Слобожанський». Ця локація є одним з етапів реалізації проєкту, який насправді виконує кілька задач. Перша задача – це створення і упорядкування безпосередньо цієї локації, яка насправді буде місцем дотику, місцем зустрічі між населенням громади, учнями, молоддю і науковцями, природоохоронцями парку. Місце, де вони можуть разом взаємодіяти, разом проводити наукові дослідження, брати участь в еколого-освітніх заходах, проводити моніторингові заходи і безпосередньо бути залученими, бути учасниками важливих процесів дослідження свого рідного краю, Краснокутщини, тому що, на наше глибоке переконання, це є важливим елементом сталого розвитку нашої громади. Вперше почув про Слобожанський парк я на першому курсі свого навчання. Прийшов волонтерити сюди, на школу природоохоронника навчатися і, власне, познайомитись ближче з Слобожанським парком, так як на другому курсі я вже, власне, зрозумів, що я хотів працювати саме в Слобожанському парку. А на четвертому курсі я вже прийшов сюди з такою метою. Після завершення університету я отримав диплом, мене сюди запросили, я погодився і, власне, я вже тут працюю науковим співробітником. Інструмент збільшення, тобто ми сюди дивимося, збільшуємо. Тут у нас проводяться час від часу заняття з дітьми, тобто науковці парку розповідають різну тему тварини, рослини, гриби, всіми охочими дітями. Нас запрошують інколи, ми інколи ініціативу проявляємо, самі їздимо в школу. Це відбувається раз на неділю. В літній період ми проводимо екскурсії, тобто науковці разом з школярами виходять у ліс і все розповідають наочно. Ми бачили, що вони працювали з мікроскопом, власне, саме. Це такий спосіб заохочення. Доторкнутися до цього, це дає більш такий ефект, те, що вони, можливо, запам'ятають. Потрібно щось їсти. Ось первоцвіти є чудовим джерелом їжі для них. Власне, я цікавлюся з самого дитинства такою біологією, тваринами, рослинами. Це мені було дуже близьке, тому Слобожанський парк, як осередок охорони всього цього, був дуже цікавим. Я хотів саме допомагати природі, допомагати тваринам, рослинам, їх охороняти, тому я прийшов як волонтер. Потім я став вже професійним науковцем і це все досліджую, охороняю вже як співробітник. Ось тут буде відеоролик. На жаль, нам дуже важко проводити такі заняття, тому що з 19-го року, коли розпочався ковід і зараз війна, ми не можемо повноцінно проводити заняття. Але заняття ж дуже важливі, тому що і з самого маличку ми приучаємо наших дітей до любові до природи. Зараз школа нам заборонила відвідувати такі заходи, щось проводити, але дякуючи проєктам, ми можемо це реалізувати. Наше заняття відбувається в рамках еколого-освітньої акції «Збережемо первоцвіти», яка проходить в рамках великої всеукраїнської акції «Первоцвіт». Тому сьогодні на майстер-класі ми створимо власноруч створені первоцвіти. І в нас вони ще навіть будуть сюрпризом. Це солодкі будуть первоцвіти. Для чого це ми зробимо? Для того, щоб не зривати живі квіти з навколишнього середовища. І саме ось така квіточка первоцвіт буде милувати ваше око. Саме найкраще подолати стрес – це на природі. Адже на природі є спокій, збалансованість, і саме там краще проводити час дітям, на яких впливає війна. Тепер в нас є екологічний центр, і я думаю, що там ми будемо проводити більше таких заходів. Така невеличка локація, де можна збирати науковців, волонтерів, студентів, школярів, просто людей, туристів, любителів природи, які можуть долучитися до наукової діяльності, до еколого-освітньої діяльності. Наприклад, у нас знаходиться ось
такий стенд, який допомагає нам проводити моніторинг комах. Кожного року, хоча парку вже 12 років, ми знаходимо нові види комах. Наприклад, в минулому році у нас було 8 нових видів комах, а так систематично 20-30 видів комах ми щороку знаходимо і додаємо до нашого літопису природи. Це в нас біотехнічний комплекс, він розрахований на косуль, наприклад. Це для того, щоб в зимовий час могли тварини прийти і поласувати. Тут вона знаходиться як макет, також такі комплекси стоять по території парку, для того, щоб можна було знайомитися, побачити і можна самому принести, наприклад, сіно, додати і допомогти тваринам. Проводяться дослідження по облікам птахів. Ми щороку проводимо обліки як там чаплі, лелеки, але в лісових масивах ми можемо побачити і таких дрібних птахів, тому є стенд для того, щоб людина, наприклад, туристів, побачив пташку і міг знати, кого саме він побачив, і міг цю інформацію, наприклад, дати науковцям. От в такому-то кварталі я зустрів такий-то пташок. Представлений стенд з різними породами дерев. Вся територія парку налічує безліч видів порід, але це саме основні ті породи, які в нас зустрічаються. На будинку, самому основному, в нас встановлена метеостанція. Це єдина метеостанція в нашій громаді, тому що найближчі метеостанції – це Коломак і Богодухів. Протягом 10 років ми брали саме дані з Богодухівської метеостанції. Тепер ми встановили свою і вже починаючи з цього року ми будемо мати власні дані по температурі, по вологості, по вітру. Тобто весь комплекс кліматичних даних вже в нас буде в Національному парку Слобожанському. Ідея була, напевно, вже років 3-4, тому що в нас щорічно відвідують туристи, студенти, і потрібно було місце, де ми могли їх збирати, де їм могли розповідати. Не просто в лісі на дорозі розповідати і з собою носити купу якоїсь інформації. А в нас є тут така місцина, де можна на одному місці вивчити, дослідити і проводити різні дослідження. Тому, коли нам запропонували прийняти участь в проєкті, ми, звичайно, що долучилися. Ми дуже хочемо, щоб Краснокутська громада стала одним з наукових центрів дослідження природи в Харківській області та в Україні. І розуміючи складність роботи наукових працівників, дослідників саме в забезпеченні необхідними засобами роботи, нам було важливо допомогти в придбанні потрібного обладнання, яке допоможе більш якісно, більш повно проводити дослідження, моніторинг, вивчення, опис наших екосистем, біорізноманіття і, що дуже важливо, змін клімату, які зараз відбуваються на нашій території. Ну і дослідження впливу війни безпосередньо на довкілля, що є дуже актуальним, особливо зараз. Завдяки нашим партнерам, Посольству Республіки Словенія, ми змогли придбати доволі хороше обладнання, і тепер надалі на території парку будуть проводитись і метеорологічні дослідження, і дослідження якості повітря, і так само вивчення організмів, які проживають і знаходяться тут. Ми розуміємо, що залученість до процесу природоохорони, збереження довкілля, неформальної освіти дуже важливе саме, коли люди знаходяться в контексті того, що вони роблять. Для цього дуже важливо саме поширювати такі явища, як громадянська наука, громадянська журналістика, щоб наша природа, наша робота ставала інфоприводами, щоб ми могли підтверджувати статус активної громади, активних мешканців громади, щоб Краснокутщина залишалася зеленим краєм і була відома саме тим, що тут бережуть природу, підтримують природоохоронні ініціативи, установи і активно долучаються до волонтерства, до освіти, до різноманітних заходів, які ми тут проводимо і будемо проводити. Навесні, в більш теплий період, тут вже розпочнуться активно заходи для молоді, для населення. Будуть проводитися моніторингові і дослідницькі заходи, на які ми, звичайно, всіх запрошуємо і будемо зі своєї сторони сприяти, щоб більше людей приходило, долучалося до важливої роботи, до важливих процесів побудови сталого розвитку в Краснокутській громаді. Друзі, привіт! Мене звати Сергій, я координуючий редактор у Гварі. Для того, щоб далі працювати, а це означає платити командам гонорари, їздити на деокуповані території, ремонтувати авто, його заправляти. Для того, щоб робити якісні тексти та новини, нам потрібна ваша допомога. Для цього ми створюємо спільноту.
Це середовище однодумців, які допомагають нам створювати наші продукти і підтримують нашу роботу. Разом з вами ми можемо створювати якісне регіональне видання і створювати історії, які змінюють регіон, змінюють Україну. Прошу вас підтримати нас донатом або приєднатися до нашої спільноти, бути з нами на зв'язку і разом створимо круте регіональне видання. Дякую вам.